Вони розумні, гарні та активні. Кожна з цих 25 жінок наважилася кардинально змінити своє життя та увійти у політичну сферу країни. Аби довести, що їм є місце на традиційно чоловічій території, вони стали учасницями проєкту Фонду громади міста Херсон-Захист «Жінки в політиці. Зміни в країні». Сьогодні майбутні кандидатки зібралися вперше після тримісячного дистанційного навчання. Підведені підсумки деякі, і ми бачимо досить вагомі такі точки росту цих жінок. Одна з них стала заслуженою юристкою України, інша сьогодні отримує кандидатську ступень. Є жінки, які створили нові громадські організації – ОСББ. Керівник проєкту Лариса Польська ділиться. Другий триденний навчальний модуль, на відміну від першого, матиме більше практичних аспектів. На меті – навчити учасниць розставляти правильні акценти при роботі з громадою та пояснити всі тонкощі нового виборчого процесу. Тепер ми будемо більш конкретно з ними працювати до вересня з тим, як провести свою виборчу кампанію, як спілкуватися з громадою, які повинні бути власні програми виборчі, як впливати на політичні партії для того, щоб вони помітили, що жінки теж є. Подвійна дискримінація, традиційний поділ на хард і софт політику та скляна стеля. І це ще не всі проблеми, які наразі стоять на шляху до гендерного балансу в українській політиці. Учасниці проєкту не приховують. За 3 місяці роботи з громадськістю чи не найбільше часу доводиться витрачати саме на руйнування упереджених стереотипів щодо жінок у політиці. Та чи не налякало це їх? Проблемы возникают всегда и будут возникать, я считаю, потому что наше общество не готово еще к этому. Я не передумала, меня не пугает, наоборот, ну, скажем так, какой-то азарт возникает. Это такой виклик стосовно нового законодавства, да, яке ми побачили буквально нещодавно, але немає сумнівів, тобто треба йти. Я знаю точно, що в мене є бажання. Є бажання змінювати, бо я хочу, щоб мої діти жили в більш успішному місті, більш успішному. Країні. А наша країна починається саме з таких містечок і ОТГ, як моя Каховка. Учасниці проєкту розповідають, після першого тренінгу у них був час, аби визначитися з напрямками, в яких хочуть здійснювати зміни. Тож нині представили свої напрацювання щодо реалізації перших ініціатив. Були і ті, хто такі кроки вже зробив. Я ініціювала перевірку фінансового ОТГ. 2 роки проіснувала ОТГ. Є теж аудит-служба. Для того, щоб вони прийшли на перевірку, я надала їм кіпу доказів. Прошу дуже. І вони тепер це будуть займатися тим, що вони будуть перевіряти. Працює прокуратура, буде працювати Держаудитслужба. Я вважаю, що це правильно. Зайшли субвенції. Треба подивитися, куди вони пішли. Мені дуже подобається робота з дітьми. Дуже їх бажаю, дуже люблю. Понимаю, що це наше будущее, це старт. Я зараз від нашої общественної організації везу діток, які учаться в коледжах і інститутах, везу на екскурсію в Верховну Раду. Хочу їм показати роботу ізнутрі. Зараз той проект, який я мрію про нього, це оновити нашу набережну. Вже є проект. Я вже зв'язалася з дизайнерами, з архітекторами, які мені це все малюють. І ми плідно співпрацюємо. Це моя мета 2020. Аби успішно реалізувати заплановані соціальні ініціативи та проекти учасниць, на допомогу їм долучили менторок. Це жінки, які знають про усі підводні камені у політиці. Стала я менторкою, тому що маю певний досвід в реалізації громадських ініціатив на рівні громади, а також досвід участі в політичній діяльності, в тому числі у виборчих кампаніях. Я вже є діючий депутат, я є помічник депутата Верховної Ради, і я хочу поділитися досвідом зі своїми подругами, колежанками і з тим, з ким познайомилася. Менторки наголошують, нині Україна як ніколи потребує жіночого лідерства. І саме такі проекти, як «Жінки в політиці. Зміни в країні» надають майданчик і унікальні можливості для жінок заявити про себе. Саме ефективне – це вислухати досвід інших жінок, які є депутатами або були депутатами, які достигли дуже високого рівня. І я думаю, що з кожним днем знань буде більше, і це допоможе нашим учасницям приймати участь в цьому році виборах. Жінкам однозначно місце в політиці, вони там є, але їхні голоси, на жаль, сьогодні звучать не так голосно.
голосно. Тому одна із задач цих проєктів – підсилити голоси жінок в місцевому самоврядуванні, в участі в політичному житті, щоб їхні голоси були почутними. Здобуті знання допоможуть учасницям неодмінно прийти до влади, переконує Лариса Польська. Адже на цьогорічних місцевих виборах діятимуть обов'язкові квоти на жінок у партії. У виборчому кодексу прописані гендерні квоти, але насправді вони добровільні. І є така загроза, що партії просто знов проігнорують. І тобто ми, як команда цього проєкту, будемо також працювати з партійними організаціями і пропонувати їм. Я так думаю, що у них є активні жінки, але чи хватить їм на те, щоб закрити всі квоти? А у нас є ті, хто навчився. І тут буде такий взаємний процес. Жінки також розбираються в політиці. Незважаючи на певні труднощі, кожна з цих 25 представниць прекрасної статі у своїх силах впевнена і звертати з обраного шляху не збирається. Яна Самко, Ірина Мізенцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».